боксер з Маріуполя Акіло Білик. Вітаємо містяні свого бандеру. Говорять дома, всі не запрошується Новіков Данило, місто Маріуполь. Вітаємо, вітаємо, маріупольський міжфінал. Вагова категорія 75 кілограмів. Перший раунд. Молодец, молодец! Живой!
Только за головой гоняй. Два этажа работает. Вот. Тайм. У червоному куті рингу Акіло Філіп, місто Маріуполь, майстер спорту, бронзовий призер чемпіонату України серед чоловіків до 22 років у 2018, 19 та 21 роках. Ми нагадуємо, завтра фінали почнуться о 18:00. Їх можна подивитися тут на стадіоні Ілічівець або на каналі МТВ. Другий раунд. Голосніше, голосніше підтримка боксерам. У синьому куті рингу Новіков Данило, місто Маріуполь, першорозрядний. Поки що. Ми нагадуємо для усіх спортсменів,
Зважування завтра з 8 до 8.30 на стадіоні «Індичівіс». А для всіх глядачів і телеглядачів нагадуємо, що фінали почнуться о 18.00. Дивіться на каналі «Маріупольське телебачення». Третій раунд. Одноголосним рішенням суддів перемогу в цьому двобої одержав боксер червоного кутарингу Ахіро Пирик із Маріуполя.